Як зварити соєве молоко? Який одяг купувати, щоб не вбивали тварин? І чому не треба ходити до зоопарку? Усе це знають вегани. У свій міжнародний день вони влаштували у Києві фестиваль, на якому розповідали про це іншим. З людьми, які не вживають продуктів тваринництва, не носять хутра та ігнорують цирки, поговорила Марина Анціфорова. Відкриває фест імпровізований парад. Хлопці та дівчата у відповідних костюмах радять їсти більше рослинної їжі. Юлія, котра прийшла в костюмі моркви, розповідає, раніше дуже полюбляла м'ясо, поки в неї не почалися проблеми із здоров'ям. Я хочу мати здорових дітей, і це підштовхнуло мене для того, щоб щось міняти. Дуже складно відмовитись від солодощів, тому що шоколад, він теж не є корисним. І плюс зараз дуже багато добавок, які дуже шкідливі. Але є багато альтернатив натуральних. Для тих, хто не може відмовитися від молока, пропонують замінити його соєвим і вчать, як його робити. Проте Алла каже, хоч ідея веганства їй і близька, пити молоко вона не перестане. Ну, тому що по складу воно не замінює нашого молока. Просто не замінює. Кальцій поки що ніхто не відмінив. Я відмовляюся від дрожжевого хліба. Це перше, то, що я відмовляюся. От, від яїць я не знаю, чому відмовлятися, поки що не відмовляюся. От. А взагалі м'ясо стараюся менш просто коштувати. Найменше в Україні виробляють і продають веганських солодощів. Катерина – одна з небагатьох, хто це робить. Фірміний брауні, наш фірміний авторський рецепт, також є тиквіна, шоколадні піраги. Я приїхала в Київ і побачила, що взагалі таких сладостей, різних ліків, їди дуже мало. І ми готували самі собі з подругами, робили, думали, як же, що, чим зайнятися. І от ми вирішили, що це дуже такий важливий експерт, тому що це полезні сладості. Виготовлення веганських страв, лекції, вправи з йоги. Цього року усвідомити філософію веганів прийшло кількасот людей, розповідають організатори. Додають, веганство – це не лише відмова від якоїсь їжі, а й певне ставлення до природи. Спосіб життя – це не харчування, це більше, це не споживання продуктів тваринного походження, не використання тварин як ресурс, тобто одяг, і не спонсорування, не фінансування заходів, які фінансують експлуатацію тварин, тобто цирки, дельфінарії, зоопарки. Організатори кажуть, планують просувати законопроекти на захист довкілля, зокрема, щоб обмежити вбивство тварин. Марина Анціфорова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.